Для батьків боржників, які злісно ухиляються від сплати аліментів, законодавець передбачив жорсткіші міри для сплати грошей на рахунок дитини. Позбавлення права виїзду за кордон, конфіскація майна, суспільні роботи дали перші результати. Лише за півроку роботи державні виконавці стягнули понад 37 мільйонів гривень від недобросовісних батьків. Було відкрито публічний реєстр аліментчиків, боржників, оприлюднено в кожному регіону по Україні дошки ганьби злісних неплатників аліментів. Сформовані окремі групи виконавців, які займалися тільки стягненнями аліментів з боржників. І крім того, було створені штаби із різних представників із поліції. 3 липня Верховна Рада підтримала законопроект «Чужих дітей не буває, частина друга» щодо посилення захисту прав дитини та її утримання. Якщо президент його підпише, боржникам світить збільшення розміру аліментів, система додаткових фінансових санкцій від 20 до 50% від суми боргу, якщо він накопичився більше, як за рік. Система автоматичного арешту коштів. А особи, які йдуть на керівні державні посади, мають пред'явити довідки, що не мають більше як піврічного боргу. У кого він більше як за рік, звільнятимуть. Окрім того, батькам-опікунам полегшується можливість вивести дитину за кордон. Коли дружини не могли отримати від колишніх чоловіків нотаріальну згоду на виїзд дитини за кордон, чоловіки маніпулювали цим. В разі наявності заборгованості з виплати аліментом понад 6 місяців, жінці достатньо подати до відділу Державної виконавчої служби відповідну заяву. На підставі такої заяви їй буде видана довідка встановленого зразка, яка є підставою для виїзду дитини за межі України строком до 1 місяця. Від сплати коштів не менше ухиляються і недобросовісні роботодавці. Майже 500 000 гривень вони перерахували на користь 16 працівників за півроку 2018-го. Також за цей період державні виконавці встигли на кругленьку суму арештувати майно та передати його на реалізацію до системи електронних торгів. Було передано майна на реалізацію на суму 88 мільйонів, з яких реалізовано майна на суму 17 мільйонів 257 тисяч. За словами Віктора Овчинникова, Закарпаття за всіма напрямками увійшло в десятку кращих показників роботи органів ДВС. За півроку до державного бюджету стягнуто понад 5 мільйонів гривень виконавчого збору та ще понад 105 мільйонів в користь юридичних і фізичних осіб та в дохід держбюджету з виконання майже 10 тисяч виконавчих документів.